9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 17 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Бойовики вели вогонь із мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Били уздовж всієї лінії розмежування. Дві атаки відбулися вже сьогодні. Серед армійців втрат немає. За інформацією розвідки, вогнем у відповідь військовики поранили двох найманців. Неспокійно останніми днями і в районі Світлодарської дуги про нічні ворожі провокації та прифронтовий побут армійців у репортажі Геннадія Вівденка. На цих позиціях ані миру, ані війни. Вдень тиша, але вночі знову починається стрілянина. Противник нашим воїнам покою не дає. Днем ми недавно вилазили, накривали бліндаж, нас предупреділені стрілкотньою, слізли. Хоча самі долажували, ходять. Пожалуйста, строїться, укріпляються, але ми що спостерігаємо. Роман народився і виріс в Артемівську. Тепер це Бахмут. Працював вантажником, а коли російські найманці напали на Україну, пішов на фронт. Рідний дім за кілька кілометрів звідси. Темніє, пішла вода в хату. Світліє, тишина. Ворог веде вогонь, як тут кажуть, із цієї Зеленки, лісосмуги в районі тимчасово окупованого Дебальцево. Та не менше від окупантів бійцям дошкуляє спека. Утім, рятуються від неї в добре облаштованих глибоких бліндажах. Наші апартаменти. Є у вояків домашнє господарство. Міні-ферму облаштували просто за передовими окопами. Кролів ласкаво називають сєпарами. Та їсти їх не збираються. Тримають так, щоб душа не зачерцвіла. Тут у місцевих взяли там. Пару банок консервів їм дали. Гроші вони не хотіли брати. Маленькі принесли. Це суто по-українськи, навіть на війні займатися господарством. Володимир із Житомирщини показує у копанці сріблястих карасів. Самі зробили два заводі із відтоки місцевої річки Луганки. Рибу поки що їсти не збираються, спостерігають. Кажуть, допомагає психологічно відпочити після бою. Купили 2 кілограми, запустили, але вони трохи туди втікли. А потім тут пішли, там якісь водохранилища чи що там. Наловили та й запустили сюди. Якось треба ж від цього всього відходити чи як там? Поруч донбасівець Роман готується до наступного нічного бою. Він не сумнівається, буде чергова провокація російських окупантів. Ми закинемо ленту сюди. Не дай Бог, почнеться ця їхня біда. Перезарядили, поїхали. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. ОБСЄ зафіксувала на окупованій Луганщині сучасну російську переносну станцію наземної розвідки «Кредо-М1». Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Станцію виявили на західній околиці Первомайська, що за 58 кілометрів від Луганська. Постійне представництво України при міжнародних організаціях у Відні засудило черговий факт постачання Росією сучасної зброї на територію ОРДЛО. Раніше спостерігачі місії неодноразово виявляли на окупованому Донбасі різноманітні російські системи радіоперешкод та радіоелектронної боротьби, серед них «Житель», «Глеєр-3», «Красуха-2», «Белина», «Торн», «Тирада-2» та «Репелент-1». 6 людей загинули в Одесі внаслідок пожежі в психіатричній лікарні. Про це повідомили в Нацполіції області. Зайнялося близько 10-ї вечора на даху одноповерхового корпусу Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я в Суворовському районі міста. Вогонь охопив 500 квадратних метрів площі. На момент загорання у відділенні центру перебувала 51 людина, троє з них – медичний персонал. 4 людей померли, так і не опритомнівши. Ще 6 у тяжкому стані доправили до лікарні, і 2 із них врятувати не вдалося. За 1.5 години пожежу ліквідували. У зв'язку з цією трагедією президент Володимир Зеленський доручив прем'єру Володимиру Гройсману негайно створити Держкомісію з розслідування. Підконтрольний Росії київський райсуд Сімферополя відправив під арешт у СІЗО 4 кримських татар, яких затримали напередодні. Їм закидають участь у діяльності терористичної організації. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Нагадаю, напередодні на окупованому півострові російські силовики обшукали будинки кримських татар в Алуштинському, Білогірському та Сімферопольському районах. Затримали 8 чоловіків. ФСБ Росії заявила, що слідчі заходи стосуються релігійної організації «Хізбут Тахрір».
У місті Золотоноша на Черкащині пацієнт швидкої побив водія. Усе сталося перед камерами відеоспостереження, але відео зникло. Подробиці цієї ситуації з'ясовували мої колеги. Ледве тримаючись на ногах, Володимир прямує на медогляд до обласної лікарні. Майже добу водій швидкої провів у реанімації Золотоніської лікарні. І все це після спілкування із нетверезим пацієнтом. Той накинувся на чоловіка за погану їзду по розбитій дорозі. Поліція пригласила мене до машини, щоб я написав пояснюючи, чи як там заяву. А в момент, коли я розмовляв з поліцейськими, потерпілий наніс мені удар в обличчя. Нічого вони йому не зробили абсолютно. Він навіть не був заарештований. Після огляду медиками результати невтішні. Перелом кісток носа та струс мозку. Колеги Володимира тим, що сталося, шоковані. Пані Катерина розповідає, суботній вечір їх бригаду викликала компанія відпочивальників у кафе. Начебто стало зле їхньому товаришеві. Каже, пацієнта везли до приймального відділення не більше 100 метрів. Та через погану дорогу той розлютився і чомусь накинувся на водія. Він вискочив з мого місця, він вже ж був там, сюди оббіг, за ним вже побігла дружина і я. І ми вже побачили, як він його витяг, і вони впали туди, де стоїть Волга. Усі ці події відбувалися під камерами відеонагляду. Щоправда, лікарні заявили, відео інциденту чомусь не записалося. З'ясувати подробиці у нападника також не вдалося. Зв'язку з ним немає. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. У поліції за фактом заподіяння легких тілесних ушкоджень відкрили кримінальне провадження. Щоправда, лише за 2 дні після інциденту. Відкрилося провадження. По закону ж ви мало і коли зробили це? Неділю або в суботу. Протягом доби. За останній рік це вже 5-й напад на співробітників швидкої, кажуть в обласному центрі екстреної допомоги. Один з нападників навіть отримав вирок суду – штраф у 1500 гривень і жодної кримінальної відповідальності. Медики обурені, адже у Верховній Раді уже півроку лежить законопроект про посилення відповідальності за напад на медпрацівника. Півроку назад МОЗ виступив з такою ініціативою. Ми були на нараді, нам розповідали, ми тоді дуже, так сказати, порадувалися цьому, але вози нині там. Колеги Володимира побоюються, що й цього разу нападник вийде сухим із води, тому вже підготували колективну заяву в поліцію. Олексій Пшемиський, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Міжгірському районі з розмахом проводжали на полонини вівчарів з отарами. Масове гуляння влаштували посеред гір. Там танцювали, співали, а ще на випередки готували бринзу. На Закарпатті це вже стало традицією. Мої колеги розкажуть більше. Центральними вулицями Міжгір'я рушила хода. Йшли з піснею. Принагідно зупинялися затанцювати під гуцульські мелодії. Жителі веселилися, а вівчарі кликали всіх провести овець на полонини. На перевалі серед гір зустрічали гостей свята трембітою. Кожен охочий міг спробувати зіграти на ній. Дути так, щоб губи були закриті і посильніше будуть. Що, я маю попробувати? За давньою традицією чабани запалили ватру. На полонинах вона горить цілодобово. Відлякує диких звірів, а ще за переказами і злих духів. Перед початком полонинського літа, як отари пройдуть у полонину, завжди запалюється ватра. Палай, ватро! Палай і всяку нечисть спопіляй. Тим часом на овець уже чекають вівчарі для обіднього доїння. Петро Фурт вже незабаром вирушить разом з овечками на полонини. Чоловік вівчарить уже 10-те літо. 3 рази на день видоює овець. Зараз весело, свіжий воздух, але, звісно, коли нема бурі, грози, коли гарна погода, тоді. За майстерною роботою чабанів спостерігали гості фестивалю. Туристів частували свіжим овечим молоком, сиром, смачними традиційними стравами Міжгір'я. Влаштували і конкурс на найшвидше приготування бринзи. Я вперше в Україні і вперше сам виготовляю сир. Це новий досвід. Я щасливий. На полонинах вівчарі разом з овечками пробудуть аж до кінця літа. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Гелікоптер упав на хмарочос у Нью-Йорку. Одна людина загинула. Аварія сталася на Манхеттені неподалік Таймс-сквер. Ймовірно, вертоліт невдало приземлився на злітний майданчик на даху та після цього спалахнув. Вогонь швидко загасили. Деталі інциденту з'ясовує поліція.
Інфляція у Венесуелі з початку року сягнула 900%. Про це заявив член парламентського комітету з фінансів Анхель Альварадо. За прогнозами Міжнародного валютного фонду, вже до кінця року вона може сягнути 10 мільйонів відсотків. Нагадаю, після дефолту 2017-го Венесуела потерпає від масштабної соціально-економічної кризи. Національна валюта болівар стрімко знецінюється, а жителі скаржаться на дефіцит багатьох товарів, зокрема харчів, палива та ліків. Напередодні в Каракасі люди знову вийшли на протести. Уряд практично пограбував нас. Нині працівники з 30-річним стажем отримує зарплатню, що дорівнює $1. І що з цим робити? На це навіть не можна купити лоток яєць. А тепер уряд хоче закупити однострої для військових на $56 мільйонів. Ми вимагаємо, щоб натомість вони придбали медпрепарати. У нас немає дефіциту військової форми. У нас дефіцит найнеобхідніших товарів і ліків. Південна Каліфорнія у вогні. Пожежа випилила близько 40 гектарів трави та чагарників уздовж річки Санта-Клара. Через займання довелося евакуювати 2 парки розваг. 9 людей шпиталізували з симптомами отруєння газом та легкими опіками. Наразі пожежники зупинили просування вогню. Натомість утворилися ще 2 осередки займання. Вогнеборці поки що контролюють їх лише на третину. Канада заборонить одноразовий пластиковий посуд. Про такі наміри уряду оголосив прем'єр країни Джастін Трюдо. Приклад взяли з Євросоюзу. Там уже від наступного року не можна буде використовувати пластикові вироби, для яких є екологічна альтернатива. Що саме заборонять в Канаді, вирішать науковці. Найімовірніше, це будуть пластикові пляшки, соломинки, столовий посуд. Нові норми мають запрацювати з 2021 року. Які продукти забороняти, ми будемо вирішувати на основі наукових даних і враховуючи досвід Європейського Союзу. Ми залучатимемо регіональну владу і виробників до запровадження єдиних стандартів по всій країні. Компанії, які виробляють або продають пластикову продукцію, відповідатимуть за збирання сміття і його перероблення. Технології майбутнього, які повертають у минуле. Британські айтівці підготували нову історичну розвагу – телеграфну станцію часів Другої світової. Як працює така машина часу, знає Анна Філь. Відправити зашифровану телеграму і відчути себе розвідником незабаром можна буде у британському графстві Корнволл. Там програмісти та історики відтворили телеграфну станцію часів Другої світової. Наш проект повертає людей у минуле. Вони мають змогу попрацювати тут, виконувати щоденні завдання телеграфістів. Ми використали технологію змішаної реальності. Це коли поєднуються реальні та віртуальні світи. У нас є і справжні телеграфічні ключі, і апаратура, які доповнюються голограмами. Щоб музейні артефакти ожили, достатньо одягнути окуляри змішаної реальності. Що через них побачить користувач, вирішують програмісти. Зараз я бачу алгоритм, який допомагає вивчати азбуку Морзе. Якщо крапка, йде те ліворуч, тире – праворуч. Це своєрідна квест-кімната. Відвідувачі зачиняють всередині, аж поки вони не впораються із завданнями. Для гостей є різні сценарії. Їм треба діяти в надзвичайних умовах, а також успішно завершити операцію, вирішуючи різні завдання. Напіввіртуальну телеграфну станцію створили на місці справжньої. Під час війни тут, у селищі Порт-Керно на півдні Англії, виходили на поверхню телеграфні кабелі, протягнуті через Атлантику. Зараз колишній штаб телеграфістів перетворили на музей. Подивитися на експонати з доповненою реальністю можна буде вже наступного року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Волосся Людвіга ван Бетховена сьогодні піде з молотка на аукціоні в Лондоні. За лот планують виручити від 15 до 19 тисяч доларів. Це пасмо зберігав приятель композитора Антон Галм. Якось він попросив дістати локон генія свого знайомого, помічника Бетховена. Той пожартував і дав йому жмутик козлячої шерсті. Композитор обурився, коли дізнався про це, і власноруч відрізав пасмо для друга. Волосся Бетховена вже виставляли на торги 94-го року. У ті часи часто зберігали пасма волосся відомих людей. Для нинішніх колекціонерів це пам'ять про великих митців. І нині це стало в нагоді. 20 років тому ми вже продали волосся Бетховена Каліфорнійському університету. І там провели досліди і з'ясували, на що хворів композитор.
Вулкан Синабунг прокинувся на острові Суматра в Індонезії. Стовп попелу та диму здійнявся майже на 7 кілометрів. Влада країни закликала місцевих жителів і туристів уникати 5-кілометрової зони навколо Вогняної гори. Синабунг – один із найактивніших вулканів Індонезії. 2014-го внаслідок його виверження понад десяток людей загинули, тисячі мусили залишити свої домівки. У Києві сьогодні покажуть оперу «Газ», над якою працювали українські та зарубіжні митці. Після прем'єри в Україні її також покажуть у Відні та у США. Як готувалися до виступу та чим надихалися творці, розповість Гліб Гаврилов. Прорахувати все до дрібниць і відпрацювати кожний елемент. Репетиція колективу схожа на спортивне тренування. У підготовці до опери залучені всі – режисери, композитори, артисти і музиканти. При створенні опери, розповідають її творці, надихались театральною постановкою «Газ» Леся Курбаса. Її майже 100 років тому режисер театру «Березіль» поставив за одноіменним твором німецького драматурга Георга Кайзера. Для сучасних митців це і стало головним завданням – відродити дух українського авангарду 20-х років і показати глядачеві одну з футуристичних історій. У нас немає конкретних персонажів або імен персонажів, але всі ми люди, які потрапили під вплив технічного прогресу, я б так сказала, і він нас заполонив. Газ – це суспільство майбутнього з безліччю проблем. Аби вирішити їх, потрібні кардинальні зміни. Кардинально до переспіву опери поставилися і митці. Електронна музика переплітається з класичним оркестром. У нас опера – це більш таке метафоричне дійство. Але, звісно, у нас сама тема газу і цієї футуристичної фабрики, вона підіймає і певні там екологічні проблеми, які зараз актуальні, і суспільно-політичні проблеми, які стосуються, в принципі, суспільства, його існування в постіндустріальну історію. І так само якісь персональні теж проблеми. Тобто дуже багато таких рівнів інтерпретації. Робота над опорою тривала майже рік. Творці постійно видозмінювали дійство, а за останні 2 місяці провели 240 годин репетицій. І навіть попри творчі суперечки, працювати над проєктом не припиняли. Ребята придумують матеріал і відізміняють його прямо на ходу. Прямо буває, навіть задіюють там мислі музикантів, ми можемо щось пропонувати, ребята на це реагують, і ми вносимо корективи прямо во время репетиції. Ми створюємо більший образ, викликаємо у зрителя якісь яркі впечатлення тим, що відбувається. Показом в Україні митці не обмежаться. На вересень уже запланували виступ у Відні, а наступного року «Газ» поїде за океан. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, у мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.